Всім привіт! І сьогодні натрапив таку статтю, ну це вже не перша, про те, що на сьогоднішній день досить активно, де проводяться виборчі кампанії, багато, величезна кількість діпфейків з'являється в частині не просто там відео, а навіть записують голос, телефонують і так далі. Так от, я вирішив підібрати вам таку невеличку підбірку якраз інструментів доступних, якщо ви не шаритесь в програмуванні, не можете встановити якусь модель, але ви можете спокійно зайти на деякі сайти і спробувати скопіювати. Відносно аналітики і можливостей я додатково розповім. Так от, почнемо з того, я тут тільки 5 підібрав, там було 6, ну мені він не сподобався. Так от, почнемо з найгіршого, якщо ви будете намагатися скопіювати голос політика Eleven Labs. У них дуже класна система захисту, і у вас просто не вийде, точніше, десь половину він точно вам заблокує, а деякі трохи, як кажуть, підправить. Тому, якщо ви захочете скопіювати голос політика, то Eleven Labs не рекомендую. Якщо ви захочете скопіювати свій голос або голос товариша, ласкаво просимо. Непогана штука. А наступна це у нас буде ой, світ. Да. Теж тут не стільки буде блокування, скільки стане питання якості. В принципі, мені не сподобалося насправді, як він копіює ваш голос. Якщо взяти параметр приблизно десь 100 штук, то десь 30-40 він вам просто запарить. Ну, можете пробувати, в принципі. Я всі їх залишу, тому за бажанням можете спробувати. Наступний з кінця у нас буде NVIDIA. З тих варіантів, тих спроб, що я пробував, він мені запартачив 2. Ну, це небагато, але, в принципі, достатньо. І перше місце в мене займає два сайти таких. Це Speechify, досить класно клонує ваш голос, і Voice Generator. Ось за це взагалі ручаюсь, робить все супер, жодного збою ні разу не було, можна дублювати любого політика і потім ілі якогось мента і комусь телефонувати. Але я не рекомендую. Тому що, хоча на сьогоднішній день ще немає кримінальної відповідальності, але у всьому світі починають з цим боротись, особливо враховуючи те, що виборчі кампанії вже на носі, і величезна кількість проблем якраз виникає з тим, що багато діпфейків з'являється. Дзвінки, наскільки я пам'ятаю, була така місяць-два назад, активно обговорювалась новина, що в Сполучених Штатах склонували голос Байдена і телефонували, і просили прийти на зустріч. І нібито нещодавно була новина, що там комусь 6 мільйонів доларів паяли якраз за клонування. В Україні таких обмежень немає, тому, в принципі, можете тренуватись і продавати їх. Але ще раз повторюсь, я вам нічого не говорив. Ви, в принципі, саме десь знайшли і це спробували. Тому дякую за увагу і до наступної зустрічі.